Мовою суд від 12.19 року по справі номер 908-3613. Поновлено провадження у справі номер 908-3613 заяви Макарова, майже старого прибутку Стопана Запорізький сертифікатний завод. Розняли дійсним договору поруки від 28.12.10 року на резимент заповнення вкладного між ПАД Запорізький сертифікатний завод і ПАД «Єврикульбанк». Розняв дійсно договору поруки від 29.09.10 року, номер 370-3-16-9-9-9 з наповненнями. Вкладними шпат Запорізький сертифікатний завод і ПАД «Перший український міжнародний банк». Розняв дійсно договору поруки від 26.05.09 року, номер 26.05.9-5 з зміною та наповненнями вкладними шпат Запорізький сертифікатний завод і ПАД «Перший український Так, розняли дійсно договору за старого комунального 28.12.10 року, номер 26-Z, з зміною та наповненнями вкладними шпат Запорізький сертифікатний завод і ПАД «Перший банк». Засідання суду з розгляду заяв призначено на сьогодні 10.10.17 року. Справа Леся Ніколаєнка. Здійснюється фіксація до процесу по контрактному комплексу «Оберіг». Судове засідання від заявника. Хто присутній? Від заявника представник Погрібна, адвокат Погрібна Світлана Олександрівна. Діє на підставі договору про надання правової допомоги та свідоцтво про адвокатську діяльність від 29.06.16 року. Крім того, Макаров Константин Григорович буде з минути на минуту попав в пробку десь на правому берегу. Кого ви ще представляєте? По цій справі я також представляю інтереси за довіреністю Руденко Анатолія Петровича, який є кредитором в даній справі. Зрозуміло. Присідайте, будь ласка, від відповідача один. Відповідати адвокат Запорізького сталопрокатного заводу на Навіть Людмила Костянтинівна. Відповідача доктор Володимир Тизя. Представник за довіреністю Лолека Юрій Олексійович. Відповідач ПАД «Кредитокульбанк». Пасична Сніжана Олександрівна діє на підставі довіреності, оригінали і копія додані зараз до матеріалу. Відповідача Табориса Мотонського Гамашина. Чернявська Наталя Афанасіна діє за довіреністю, копія в матеріалах справи. Від товариства, публічна акціонерна товариства «Перший український міжнародний банк». Немає підстави? Від публічного акціонерного товариства «Банк Кредит». Бурейко Надія Олександрівна діє на підставі довіреності, яка міститься в матеріалах справи, регіонал наданий для огляду. Хто присутній судове засідання рівня слухачі? Слухачі? Що, я не вільний слухач. Хто тоді представте, будь ласка? Відеооператор газети «Наша версія» Новіков Сергій Леонідович. Ви? Матюк Віктор Васильович, ветеран завода, інженер-металург по обробці металодобивання. Ви присутні в тому засіданні, так? Будь ласка, присідайте. Всіх назначено. Відповідно до вимог статті 20 КПК України, сторони мають право на відвід судді. Суддя не може брати участь в розгляді справи, підлягає відводу самовідводу. Якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлено частину 3 статті 2.1 цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликають сумнів по його неупередженості. Суддя, який брав участь у розгляді справи, може брати участь в новому розгляді справи, рейд скасування рішення, ухвали, постанови, прийняти за його участь, або перегляді прийняти за його участь рішення, ухвал, постанов на новим обставинам. При наявності зайнятих підстав суддя повинен заявити самовідвід. З тих же підстав відвід судді може заявити сторони та прокурори, які беруть участь в цьому процесі. Відвід повинен бути мотивований в заявній формі до початку вирішення спору. Заявляти відвід після цього можна лише в разі, якщо про підстав відводу сторони чи прокурор дізналися після початку до справи по суду. Питання про відвід судді вирішується в нашій кімнаті судом у тому складі, який розглядає справу, про що виноситься ухвала. Заява про відвід кільком суддям у всьому складу суду вирішиться простою більшістю голосів. Крім того, суд роз'яснює, відповідно до статті 22 права та обов'язки сторін. Сторони користуються їм представленими правами. Сторони мають право з матеріалами справ, робити з них утік, знімати копії, брати участь у процесі засідання, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати клопотання, давати усні та письмові пояснення Спорському суду, давати свої доводи, міркування всіх питань, що виникає по судового процесу, заперечувати позов, клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржити судові рішення Спорського суду встановленим кодексом порядку, також розкладатися іншим спеціальним правом, наданим цим кодексом.
Сторон зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав та законодавства обох сторон, вживати заходів до всебічного, повного та досліджено всіх обставин справи. До суду через канцелярію надійшов заяв про відвід судді за підписом Руденка. Присутні представники, будь ласка, слухайтеся. Я про цю заяву не знаю, тоді я можу її зачитати. Заява про відвід. Ваша честь, за 3 хвилини до удара молотком я зупинив злочин по ліквідації заводу, повернув назад. За цей час мене вдвічі пробувало вбити, ви причетні, завдяки вам вороги України все місто збирали фінансування старостам з баз відпочинку Азов Славутич, але обіцяю, вони самі будуть копати яму собі разом з прокурорами і податківцями. Конкретні імена багато, вам відомі. Вас я підловив на участі підробці документів АЛГЕАЛ в Російській Федерації, що до вас порушили справу. Я говорив за міністра закордонних справ, і він пообіцяв, що способствуватиме порушенню провадження прокуратурі Автономної Республіки Крим. Я доб'юсь порушення право проваджень російської Росії чи що. Заявляю вам відвід, прошу задовольнити. 6.10.17 року Руденко Анатолій Петрович. Питання, це відвід, я так розумію, по справі про банкрутство, по всій справі, як зазначено тут, чи по якій конкретно ситуації? Сьогодні яку ми розглядаємо? Скоріше всього, не по всій. По справі про банкрутство. Ну, по всім. В межах діла. Яких ми розглядаємо всі діла. Заяви. Да. І взагалі по справі про банкрутство. Ну, він зазначив заявник по справі про банкрутство. База прислідка. Ну, я не бачу конкретики, тому, мабуть, так. Зрозуміло. Ще є відводи з складу суду? Ні. Присутні. Ні. Видавимо статті 20. Заява щодо відеозапису, у мене особисте заперечення щодо того, щоб мене знімали. Зараз суд розглядає заяву про відвід, тому відповідно до вимог статті 20, суд видається на радше 15, а вирішення цієї заяви. Запису по справі номер 908/4463/13. Оголошується ухвала суду по справі номер 908/4463/13 2016 року. У справі про банкрутство публічного акціонерного товариства «Запорізький сільпрокатний завод» Сергій Ніколаєнко за участю представників сторін від ТОВ «Енергомашини» з Чернігівської ПАД «Дніпро» до РЕЙКО, представників ПАД «Польба» Пасічна від ТОВ «Торгової гімнати» з ВЛЕПО, від Макарова адвокат «Погрібна», від ПОП «Руденка» «Погрібна», від п'ятого депутажної керуючої міністерства «Буздорі» «Слухач» «Матюк», присутній офіційний підпадент «Енергомашина» «Наша версія». Встановлено ухвалу Запорізького суду Запорізької області 12-21-16-13 року. Прошу направити справу про банкрутство. ПАД «Запорізький сільпрокатний завод». Постанова Запорізького суду Запорізької області 30.03.13 року у справі номер 908/34-13. ПАД «Запорізький сільпрокатний завод» був визнаний банкрутом під комісійну процедуру ліквідатором призначення державних керуючих на ГІХ. Ухвалу від 12.09.13 року поновлено провадження у справі номер 908/34-13 за заявою Макарова на справі про банкрутство з 8 договорів. Вкладник з банком «ПАД Кредит Агриколь» з
Запорізький Рибанзавод ПАТ, Перший український міжнародний банк, ПАТ «Карли Дніпро». Засідання суду з роду заяв призначено 10.10.17 року о 9.30. Ухвалою від 13.09.18 року прийнято доводу до межах справи номер 8.34.14 про банку «Стопад» за призовою КЗО. Заяву кредитора ФОП «Руденка» про визнання недійсним результатів аукціонів з продажу майна ПАТ за призовою ПКН «Завод», які відбулися на товарній біржі, Херсонська універсальна товарна біржа, та формі протоколами від 6.04.15 року з номером 1.306.04.15.3.306.04.15 визнання недійсним договорів від 10.04.15 року біля продажу частки в сутному капіталі ТОВ ВС «Дніпро» магазину, розташованого за адресою міста Запоріжжя, вулиця 40 Прем'янський України, залежної України Сталіварів, 47А/2. Порушено провадження заявою. Засідання суду з роду заяви призначено 12.10.17 року 9.30. Ухвалою від 14.09.18 року поновлено провадження заяви ПАТ Запорізька сільпакена завода Макарова про стягнення 6 208 602 806 гривень 90 копійок збитків, завданих господарському товариству відпосновим особам в межах справи номер 208-34-308-13 про банкрутство ПАТ Запорізького заводу. Засідання суду з роду заяви призначено 12.10.17 року 9.30. 9.10.18 року за Господарським судом Запорізької області отримано заяву кредитора ФОП «Руденка» Анатолія Петровича по справі про банкрутство ПАТ Запорізького заводу «Привід» від судді Ніколаєв. Заява про відео оголошена в судовому засіданні, призначеному на 10.10.18 року. Для 30 початку розгляду по суті заяв Макарова про зняття договорів надійсним представником «Руденка» Погрібної. Також Погрібної на відповідне запитання суду точно, що заява «Руденка» стосується справи про банкрутство ПАТ Запорізького прикладного заводу в цілому, в тому числі спорі за заявами, які розглядаються в межах справи про банкрутство. За положенням статті 20 Господарського кодексу України суддя не може брати участь в розгляді справи, підлягає відводу самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть у судовому процесі. Якщо було порушено порядок визначення судді зв'язку справи, встановлено частиною 3 статті 2.1 цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що випадка цього його неопередженості, при незначних підстав суддя повинен зайти самовідвід. Тих же підстав відвід судді можуть зайти сторони та прокурори, які бере участь в судовому процесі. Відвід повинен бути мотивовий за дисциплінарною формі до початку вирішення спору. Заявляти відвід після цього можна лише в разі, якщо підстав відводу сторони, що проходять дізнатися після початку до справи по суті. Суд не знайшов підстав для здового заяви ФОП «Руденка» та відводу судді з огляду на таке. Згідно статті 43 Господарського процесуального кодексу України, Господарський суд оцінює докази внутрішнього переконання, що готується на всебічному, повному, об'єктивному розгляді в судовому процесі всіх обставин справи їх сукупності, керуючись законом. В пункті 1.05 постанови пленуму Вищого господарського суду України про деякі питання застосування практики Господарського процесуального кодексу у судах першої інстанції відкріплено, що право на подання заяви про відвід судді є однією з гарантій законності здійснення правосуддя і об'єктивності та неупередженості розгляду справи, оскільки статтею 6 Конвенції про захист прав і основних свобод людини закріплено основні процесуальні гарантії, яким може скористатися особа при розгляді і позову в національному судді і до яких належить розгляд справи незалежним і достороннім судом встановленим законом. Зміст заяви Руденка, яку долучено до матеріалів справи, в даному випадку свідчить лише про зловживання процесуальними правами прокурорів неповаги до суду, оскільки в заяві було слідно проведені власні міркування Руденка про скоєння злочинів постановом особи правоохоронних органів, судом чи будь-чим підтверджується. Крім того, заява має ознаки морального тиску на суд. Заява Руденка так будь-як не узгоджується з нормами 120 ГПК України, а тому відхиляється. Враховуючи викладу, користуємо дава 9.10 закону України про відновлення правосможності боженика визнаємо банкрутом в редакції закону 22.12.11 року. Статтями 4.1, 20, статті 86 ГПК України суд ухвалив. Заяву кредитора ФОП «Руденка» про відвід судді Ніколаєнка відхилити. Копію ухвали направити учасник прав і справи про банкрутство та учасникам спорів в межах справи про банкрутство. Будь ласка, присідайте. Крім того, суду надійшло клопотання також від 9 жовтня надійшло вчора за підписом Руденка клопотання датовано 6.10 про проведення відеоконференції. Клопотання зазначено про проведення відеоконференції, в тому числі і по даній справі, яку призначено 9.30 на 10 число. Клопотання судом отримано відповідно, як я зазначив, штампу календарного 9 жовтня. І тому, відповідно до вимог статті 74.1 ГПК України не може бути задоволено судом, так як подано з порушенням встановленого ГПК України строку. Будь ласка, які заяви клопотання є у позивача на початку розгляду справи по суті? Наші клопотання, які ми надавали разом з позовними заявами, вони були задоволені судом, і додаткових на теперішній час не немає. Будь ласка, присідайте. Які заяви клопотання є у відповідачів? Так, з мене є клопотання щодо того, що я не проводив, якщо журналіст знімав
судовий процес у зв'язку з тим, що він керується цією 11-ю власністю. Проте, хочу наголосити, це стаття 11 власності відкритість судового процесу закону про судоустрій і статус суддів. Хочу зазначити, що у абзаці 2 частини 3 статті 11 говориться, що може бути, ну, що журналіст там, якби, може проводити в залі судового засідання фотозйомку, відеозйомку з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу, але з урахуванням обмежень, установлених законом. Я вважаю, що частиною 1 статті 307 Цивільного кодексу України встановлено, що фізична особа може бути знята на фото, кіно, теле чи відеоплівку лише за її згодою. У зв'язку з чим я хочу, ну, наголосити, що я не даю згоду на знімання мене особисто. У зв'язку з чим прошу під час того, коли я буду щось сказати, або взагалі нічого не робити, щоб представник засобів средств масової інформації, щоб він не знімав мене. Зрозуміло. Ще щодо цього, які є питання? Для представників засобів. Те ж саме з аналогічних правових підстав. Я не є службовою особою, не публічною особою, не працівником підприємств, який є сторонами у справі, як представник за довіреністю, тобто є фізична особа. Теж не даю згоди на відео. Тому прошу обмежити цю процедуру і рішення. Ще пане. Я хочу сказати, що Надіг є посадовою особою Запорозького сольпрокатного завода, а не приватной или фізичної особи. Вона представляє інтереси і є її посадовою особою, ліквідатором. Тому я считаю, что надо отклонить ее предложение, ну, заявление. Вообще нужно представники банку. Я теж підтримую це питання, теж заперечую щодо знімання мене відеофіксації. Вважаю достатньо, є в нас звукозапис, оберіг. Вважаю це достатньо. Я також підтримую це питання. Також підтримую представників банків, ліквідатора, представника Медіа щодо обмеження зйомки як фізичних осіб. Відповідно до закону України про судовий статус суддів, про справу суду відбувається відкрито при випадку встановлених законів. Відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Особи присутні в залі засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити залі засідання фотозйомки, відео та його аудіозаписи, використання портативних відео та аудіо та інших засобів без отримання окремо дозволу суду на дотримання обмежень встановлених законом. Суд вважає за необхідне зазначити представника засобів інформації про зйомку судового засідання саме суду, бажаючи побажання цих осіб, які присутні на засіданні, займати їх особисто. Зрозуміло? Продовжуємо. Які ще для вас питання по суті? Присідайте, будь ласка. Матюк Віктор Васильович. Присідайте, будь ласка, я виклопотання учасників судового процесу. Погано чую, говорю. Торговий дом Метизи, представник Павлеко. У мене буде клопотання про знайомлення з матеріалами справи, ну, після закінчення даного засідання, щоб не зупиняти провадження. І клопотання заяви про застосування позовної давності щодо позовних заяв Макарова про визнання договорів недійсними з обґрунтуванням, якщо тезова наступного змісту. Вважаю, що позивач пропустив строки позовної давності з огляду на те, що він був як акціонер, учасником підприємства банкрута і відповідно до закону України про господарські товариства, учасник товариства мав право доступу до фінансової звітності підприємства як на момент укладення з порівнювачі, так і після
що підтверджується статтею 10 закону про господарські товариства, де вказано, що учасник на вимогу учасника товариства зобов'язано надавати йому для ознайомлення річні баланси, звіти товариства про діяльність, протоколи збору. З огляду на вказані обставини, прошу встановити початок перебігу сроку позовної давності з господарюваним правочином з моменту, коли позивач міг довідатись про порушення свого права та застосувати наслідки до спільних правовідносин. Тобто, по суті, якщо коротко, предмет доказування в даній справі, в тому числі, стосується моменту, коли позивач міг дізнатись про те, коли укладались вказані оспорювані договори, що долучити цю заяву до справи. Давайте секретарю. Ще заяву клопаю до початку. Вопрос можна? Будь ласка. Вопрос представителю торгового Медиза. А скажите, пожалуйста, в одном каком документе, из тех, что вы перечислили, учитывается договор о поруке и договор о заставе? Где они учитываются? В каком? Можете назвать? Вы перечислили те документы, которые финансовая отчетность и так далее. Где там учитываются договора, где они фиксируются, и где я мог, в каком конкретном документе я мог ознакомиться? Клопотання, яке я зараз заявив, стосується предмету доказування в даному випадку. Я ще не ознайомився з матеріалами справи, я коли ознайомлюся, ще там дещо його уточню. Ну, ви подали вже. Я, продовжуйте. По суті, направляю увагу суду на ту обставину, яку ми маємо досліджувати. А з приводу тих документів, які вам треба озвучити, я їх озвучу пізніше. То есть вы не знаете, да, где там учитываются эти договора? Вы ссылаетесь на них? Вы клопотание? Я в клопотании посылаюсь на загальные сборы, которые відбувалися, але я буду ще уточнювати це обставини. Ну, загальные сборы вы не учитываете, там не ссылаетесь. Вы ссылаетесь, что я мог ознакомиться с какими-то такими-то документами, вы перечислили, и где, в каком документе, где написано, что ну, учитывается то, или как-то фиксируется, или как-то отображается договора по руке, і договора заставити. Я вважаю, що в даному випадку ці обставини підтверджуються звітами наглядової ради, там, правління, протоколами загальних зборів, в тому числі фінансовою звітністю підприємства, починаючи з 2011 року, і документами, які підприємство подавало як публічне акціонерне товариство до відповідних державних органів влади. Вказані обставини, як повторюю, вони будуть ще уточнюватися. Ну, кожна сторона повинна ссилатися на докази, право, да, докази. У вас є отчет наблюдательного совета или какой-то другой документ, который вы сейчас только что сослали. Здесь стоит написано, что был договор по руке, договор заставы, какой-то разумеется. Вы разумеете, что я сейчас скористався правом відповідача заявити заяву про застосування сроків позовної давності. З цього моменту суд, ну це суд буде вирішувати обґрунтованість. І просто з цього моменту суд дещо буде звертати уваги на перебіг сроків позовної давності. Щодо документів, які це підтверджують, я після ознайомлення буду уточнювати. Ну, зараз у вас доказательств цього немає, на те, що ви ссилаєтесь, так? Я вам не буду відповідати на це питання. Все, Ніко. Підпишеться заява, яка надана зараз у клопотанні, вона більш підлягає розгляду після початку розгляду справи по суті, а не до початку. Ми приймаємо вашу заяву до матеріалу справи. Вона буде, так. Да. Вона є матеріал справи. Бачу, що по вказаних фактично обставини кожен із заявлених відповідачів надав свої пояснення, своїх пояснень зазначив. Слухаємо, будь ласка, по суті справи. Як позивача? Опровадження в даному провадженні знаходиться на розгляді 4 справи, які були об'єднані
в одну. Это щодо визнання неправомірними правочинів, які були укладені з ПАТ «Запорізько-Електрокарний завод», саме забезпечених договорів. Це три договори поруки і один договір застави. При цьому договір поруки було укладено від 26.05.2009 року номер 26.05.09П з банк «Кредит Дніпро». Договір поруки від 29.09.2010 року номер 373.16.1-П/10 з ПАТ «Перший український міжнародний банк» та двох договорів з ПАТ «Credit Agricole Bank». Це договір поруки договір застави рухомого майна від 28.12.2010 року номер 26 і договір поруки від 28.12.2010 року номер 1 із змінами та доповненнями. В минулому році у нас вже були розглянуті дві подібні справи. Це справа 908/602/16 та 908/719/16 щодо укладання неправомірних правочин з ПАТ «Банк Кредит Дніпро», саме забезпечених договорів, один договір застави номер 050508-Z від 05 травня 2008 року та договір поруки від 26.09.2009 року номер 26.09.09-П. І на теперішній час вже склалася певна судова практика, у відповідності до якої дійсно суд визначив, що такі договори були укладені неправомірно у зв'язку з тим, що членами наглядової ради, які були фактично членами однієї родини, тобто із кількості п'яти чоловік членів наглядової ради, чотири з них були членами однієї родини. Даними посадовими особами ПАТ «Запорізько-Електрокарний завод» було порушено 71 статтю Закону України про акціонерне товариство щодо правомірності укладання правочинів, щодо укладання яких є заінтересованість. Також, враховуючи, що 71 стаття, вона перекликається з 92 статті Цивільного кодексу України, що юридична особа, посадові особи юридичної особи зобов'язані діяти в інтересах юридичної особи добросовісно, розумно та не перевищити своїх повноважень. І також, крім цього, ці правочини були визнані неправомірними на підставі 215 та 203 статті Цивільного кодексу України, де зазначено, що зміст правочин не може суперечити кодексу, іншим актам цивільного законодавства, а також моральним засадам суспільства. І особа, яка вчиняє правочин, має бути вільною відповідати його внутрішній волі. Ми вважаємо, що такі правочини були, як зазначив суд першої інстанції і підтвердив його суд, ці обставини суд апеляційний суд, Донецький апеляційний господарський суд, що ці правочини були вчинені не в інтересах ПАТ «Запорізько-Електрокарний завод», що спричинило доведення до банкрутства ПАТ «Запорізько-Електрокарний завод».
А саме в зв'язку з тим, що, як зазначено, 71 статті Закону України про акціонерне товариство, якщо більшість членів наглядової ради є особами заінтересованими вчинення такого правочину, або якщо наглядова рада не була створена або не прийняла рішення про вчинення чи відмову відчинення правочину, щодо якого є заінтересованість протягом строку, встановленого цією статтею, це питання виноситься на розгляд загальних зборів. Жоден з цих правочинів не був затвердження такого правочину не було винесено на розгляд загальних зборів. Дані правочини, які на теперішній час розглядаються в даному судовому процесі, також не виносилися розгляд таких правочинів на загальні збори ПАТ «Запоріжський прокатний завод». В зв'язку з цим у нас є докази на підтвердження вище зазначено, які ми просили суд витребувати із матеріалів судових справ, інших справ, в тому числі 602, 719. А саме ми надавали клопотання, і суд задовольнив ці клопотання щодо витребування із господарських справ 602 та 719. Це копія відповіді відділу державної реєстрації актів цивільного стану управління державної реєстрації головного територіального управління юстиції у Дніпропетровській області та завірені копії витягів з державного реєстру актів цивільного стану громадян відносно членів наглядової ради ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод», а саме лист від 17.05.16 року, номер 2246/3.1.38. В цій відповіді якраз означається, що члени наглядової ради, а саме Любімов Віталій Іванович, Любімов Іван Михайлович, Малихіна Тетяна Івановна та Іжовський Ігор. Ігор. Щас скажу. Вадимович, по-моєму. Вони є членами однієї родини. Також ми просили суд витребувати із справ 908-719-16 копію відповіді акціонерного товариства «Укрсиббанк» від 06.05.2016 року номер 25-1-876-БТ щодо підтвердження того, що Макаров Костянтин Григорович станом на здійснення даних спірних правочинів являвся акціонером даного товариства, тому його права в даних питаннях є порушеними. Також ми просили витребувати з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань спеціальний витяг щодо переліку засновників, учасників та посадових осіб юридичної особи ТОВ «Метизи», в зв'язку з тим, що ці правочини вчинялися в інтересах товариства з обмеженою відповідальністю торговий дом «Метизи», а посадовими особами та власниками даного підприємства якраз і були члени наглядової ради, а саме син та батько Любімов Віталій Іванович та Любімов Іван Михайлович. Крім того, ми просили у суду витребувати із справи 208-602-16 завірені копії статуту «Запорізький сталепрокатний завод» та зміни до статуту у зв'язку з тим, що із нашої практики щодо розгляду 602 та 719 справи у ПАТ «Запоріжський прокатний завод», як з'ясувалося, зовсім відсутні будь-які документи, в тому числі і статутні, а також протоколи загальних зборів. Також ми просили витребувати із справи 602/16 завірену реєстратором копію протоколу загальних зборів ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод» за 2005 рік, коли затверджувалося склад членів наглядової ради, а також протоколи, які стосуються дат укладання даних правочинів, а саме протоколи
протоколи за 10-й рік, за 9-й рік. Ну, за 9-й, 10-й, 11-й рік. Оскільки наші договори – це договір застави і поруки, за десь, які укладені у 28-12-10 року, а також договори, договір поруки, що укладався з банк «Кредитний ПРО» у 2009 році, і договір поруки з Першим українським міжнародним банком 2010 року. Тому, враховуючи те, що на сьогоднішній день вже є прецедент щодо аналогічних справ, це справа 908/602/16, яка розглядалася повторно в Донецькому апеляційному господарському суді після перегляду Вищим господарським судом. Вищий господарський суд, ця справа дійшла до Вищого господарського суду. Вищий господарський суд зазначив, що апеляційна інстанція не досконало дослідила питання, що стосується строків позовної давності. Вона переглядалася, ця справа, і Донецький апеляційно-господарський суд, розглянувши дану справу, він все ж таки вирішив, що наші вимоги були правомірні в аналогічній справі, і задовольнив наші позовні вимоги, що стосуються банку, банк «Кредитний ПРО» та торгового дому «Метиси» і «Запорізь-сталоприкатний завод». Що стосується позовних вимог енергомашин, вони не були задоволені в зв'язку з тим, що вони, це товариство з обмеженою відповідальністю не являлося стороною укладання даних договорів. Тепер, що стосується 719 справи, це справа, ну, якщо 602 справа – це договір поруки, то 719 справа – це договір застави, то вона була також першою інстанцією задоволена, наша позовна заява. Друга інстанція відкоригувала рішення першої інстанції стосовно відповідача ТОВ «Енергомаш Інвест». І дійшовши до Вищого господарського суду, Вищий господарський суд також встановив, що потрібно дослідити деякі питання і повернув на розгляд до суду першої інстанції. На теперішній час 719 справа знаходиться на розгляді у судді господарського суду Запорізької області, судді Черкаського. Тому, враховуючи про те, що аналогічні вже обставини вже досліджувалися, встановлювалися судом, встановлені такі факти, як дійсність. Дійсно, членами наглядової ради, більше членів наглядової ради були члени однієї родини, а також, що ці правочини були укладені не в інтересах ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», чи порушення статті 92, 71 статті Закону України про акціонерне товариство, що вони не виносилися на розгляд загальних зборів даного товариства, і що саме ці правочини і спричинили доведення до банкрутства ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод». Тому ми просимо, враховуючи, що ці всі обставини вони ідентичні, наші позовні вимоги задовольнити і визнати ці правочини неправомірними, недійсними, оскільки такі рішення будуть впливати на подальший рух та долю, на подальшу долю ПАТ «Запорізький сталопрокатний завод», який ми вважаємо, що все ж таки його цей статус, який у нього зараз на теперішній час він має, а саме його визнано банкрутом, і він перейшов до стадії ліквідації. Ми вважаємо, що це було штучне доведення до банкрутства, тобто штучне визнання банкрутом. І ми вважаємо, що його фінансовий стан можливо повернути, визнавши ці договори неправомірними. У мене все. Ви бажаєте щось доповнити? Поки ні. Відповідно до ухвали суду у нас далі назначено також банк «Кредит Агріколь Банк», який є ще також і відповідачем по двох договорах. Будь ласка, ваша позиція.
Ну, ми, звісно, заперечуємо проти задоволення позовів, які заявлені до Credial Recordbank'у, посилаючись на те... Я не заперечую проти, щоб його знімали. Да. Я вам також про це вказав. В зв'язку з цим... Будь ласка, не знімайте сторін. Знімайте суд. Хочу зазначити, по-перше, про те, що на Україні немає прецедентного права, і суди мають користуватися судовою практикою лише Верховного суду, застосовувати її. І крім того, в кожному випадку зазначається, чи можуть рішення Верховного суду постанови сприйматися саме в даному судовому процесі, або не можуть. Тому всі попередні судові спори, що, можливо, розглядалися в межах даної справи про банкрутство або поза межами цієї справи, я вважаю, недоцільно розглядати як прецедент, по якому ми обов'язково маємо йти. Я не буду заперечувати проти того, що 28 грудня 2010 року дійсно між Індустріальний експортний банк, який в подальшому змінив своє найменування на Credial Recordbank та товариство з обмеженою відповідальністю торгової дії Мінфіз був укладений кредитний договір 7/2010, відповідно до умов якого позичальнику було надано 13 мільйонів гривень кредитних коштів. Забезпечення виконання умов даного кредитного договору на той період часу відкрите акціонерне товариство. Запорізький сталопрокатний завод дійсно надав поруку і заставу відповідно до договорів забезпечення, які на теперішній час акціонер Макар вважає необхідним визнати недійсним. Вважаю, щодо повноважень посадових осіб, які підписували протоколи правління та протокол засідання, рішення засідання наглядової ради від 13 грудня 2010 року, вважаємо, що дане питання вже було предметом розгляду Господарського суду Запорізької області в справі 908/2606/13. Де розглядався позов ПАТ Credial Recordbank до товариства з обмеженою відповідальністю торгової думи Тизи та публічного на той же період часу акціонерного товариства Запорізький сталопрокатний завод про стягнення заборгованості за кредитним договором та договором поруки. Відповідно до ухвали суду Запорізької області від 28 серпня 2013 року Credial Recordbank надав повний пакет документів щодо повноважень представників як банку, так і опонентів, тобто позичальника та поручителя на той період часу. Всі документи вплоть до паспортів, кодів, сторін, протоколи, статути і всі ці документи були надані суду в зв'язку з тим, що суд дійсно вважав перевірити повноваження підписантів на укладання цих угод. Проте 14 жовтня 2019 року суд, переконавшись в тому, що повноваження дійсно посадовці мали на той час укладати ці угоди, виніс рішення на користь Credial Recordbank, і дане рішення на теперішній час ніким не оспорювалось, воно набрало чинності. Ну, щодо його виконання я не маю ніякої інформації, в зв'язку з тим, що кредитний договір разом з усіма договорами забезпечення був переуступлений право вимоги за цим договором товариству з обмеженою відповідальністю «Енергомаш Інвест». Тому виконанням даного рішення я не володію інформацією щодо його виконання. Крім того, вважаємо, що і це в зв'язку з цим посилаюся на частину 3 статті 35 Господарського процесуального кодексу України, вважаю, що ці обставини вже доведені і не підлягають повторному недоказуванню. Саме ті обставини? Саме обставини наявності у сторін повноважень на підписання договору поруки, договору кредитного договору. Крім того, вважаємо, що до правочинів застави та договору поруки неможливо застосовувати закон про акціонерні товариства, а необхідна
його розглядати в межах закону про господарське товариство України з огляду на наступне. З 7.9.2008 року дійсно прийняти закон України про акціонерне товариство. У відповідності до роз'яснень Державної комісії з цінних паперів від 14.07.2009 року номер 8 щодо порядку застосування окремих положень розділу 17-го прикінцеві та перехідні положення закону України про акціонерні товариства було надано роз'яснення, що ті акціонерні товариства, які не привели свої статутні документи у відповідність до вимог закону України про акціонерні товариства, мають користуватись в подальшому законом України про господарські товариства, стаття з 1 по 49, а також усіма підзаконними актами. Також наполягаю на тому, що закон про господарські товариства, а саме ці статті з 1 по 49, діяли після прийняття закону України про акціонерне товариство ще протягом 2 років. Це також підтверджує те, що акціонерне товариство до моменту приведення своїх статутних документів до відповідності до закону України про акціонерне товариство дійсно мали застосовувати до своїх внутрішніх документів і правовідносин з усіма юридичними фізичними особами, а також державними установами саме цей закон і користуватися своїми чинними на той період часу статутними документами та іншими внутрішніми документами. І, як я зазначала, що на момент укладання договору застави, договору поруки, наш заставодавець та поручитель були іменно відкритим акціонерним товариством. В зв'язку з цим, в межах закону України про господарські товариства, а також в межах статуту, який, я так розумію, є в матеріалах даної справи, розгляд питань щодо кредитування, видання майнової поруки або просто фінансової поруки належало до компетенції спостережної ради. Дійсно, це питання було розглянуто. Перед тим, як укладались договори, протоколи були надані банку, який їх прийняв як чинні, і крім того, як вже я казала раніше, суд в 13-му році господарський також їх прийняв як чинні. В зв'язку з цим, вважаю, що заявлені позовні вимоги не можуть бути задоволені, ну, так як застосовані не той закон, який має бути застосований до наших правовідносин. Так. Крім того, в позовній заяві позивач зазначає, що саме ці договори мали якесь відношення до банкрутства Запорізького сталопрокатного заводу. Проте я хочу звернути увагу суду на те, що до позовної заяви дійсно будувались протоколи загальних зборів за 2009, 2010, 2011 роки, в яких зазначалося, що вся комерційна діяльність Запорізького сталопрокатного заводу весь цей час була збитковою, дивіденди не виплачувались. Як відповідно до закону України, як про заставу, так і Цивільний кодекс України про поруку, будь-які негативні наслідки для заставодавця могли наступити лише після того, як це зобов'язання, яким забезпечується забезпечення яких були укладені ці договори, не виконувалось. І, ну, я коротше хотіла сказати про те, що укладання договору застави в 2010 році не могло тягти ніяких наслідків для Запорізького сталопрокатного заводу протягом 10-го, 11-го, 12-го, 13-го років. Тому наявність збитків, невиконання своїх там невиплати дивідендів акціонерам не має ніякого відношення до укладання цих договорів. Крім того, поручитель і заставодавець, який виконав належним чином свої зобов'язання перед кредитором, стає кредитором по відношенню до боржника і має в будь-якому разі можливість повернути виплачені кошти за рахунок
в нашому випадку товариства з обмеженою відповідальністю Мітізи. В зв'язку з чим це не було зроблено, це вже не є питанням розгляду даної справи і ніякого відношення до саме законності укладання даних правочинів немає. Крім того, треба зазначити, що ніякого злого умислу в укладанні цих правочинів у сторіні не було. Це доказується тим, що дійсно кредитний договір укладався на 13 мільйонів. На момент, коли суд виносив рішення про стягнення заборгованості з позичальника і поручителя, ціна позову вже була чуть більше 4 мільйонів гривень. Тому це доказує те, що товариство з обмеженою відповідальністю торгового Мітізи належним чином намагався виконувати свої зобов'язання та більшу частину кредитних коштів повернув. Силу якихось обставин виконати повністю ці зобов'язання не мав можливості. І стосовно позовної давності, також я хочу звернути увагу суду те, що акціонер Макаров дійсно приймав участь у всіх засіданнях, загальних зборах акціонерів протягом 9, 10, 11 років, як свідчить це протоколи, які були додані до позовної заяви. В цих протоколах зазначається, що Макаров дійсно був активним акціонером. Він там приймав на голосуванні, був там майже завжди проти там прийнятих рішень. Намагався свою кандидатуру виставити до наглядової ради, проте його не прийняли. Тому непроведення в 2013, 2014, 2015 роках загальних зборів, я думаю, не могло бути поза увагою акціонера Макарова. І він мав ще в 2013 році задати питання до сталопрокатного заводу, в зв'язку з чим не проводяться збори акціонерів. Тому я вважаю, що початок перебігу позовної давності дійсно має відліковуватись від загальних зборів 2010 року, коли всі рішення наглядової ради, правління були затверджені загальними зборами, навіть в зв'язку з тим, що Макаров голосував проти. Проте інші акціонери проголосували за. І це є наступним схваленням усіх рішень, які приймались на засіданнях правління, також наглядової ради. В разі незгоди з цими рішеннями про затвердження рішення всіх загалом рішень наглядової ради, Макаров мав можливість оскаржити їх до суду ще в 2010-2011 і так далі роках. Проте ці рішення були чинні до теперішнього часу. І це вважаємо саме моментом початку перебігу позовної давності стосовно визнання як рішення наглядової ради недійсних, так і наших правочинів, укладених в забезпечення виконання умов договору кредитного. І ще. Також хотіла звернути увагу суду, що на договір, укладений між Кредитагрікольбанком та ТОВ «Енергомашинвест», про те, що дійсно вимога за даними договорами була уступлена зазначеній вище юридичній особі. Ну і просимо суд дійсно застосувати наслідки спливу позовної давності та відмовити задоволені даних кредитних задоволені позовів про визнання договору застави договору порухи недійсним. Ви письмово суду надавали свій відзив. Перший раз і другий раз додатково. У вас є екземпляри, щоб ви надали їх позивачу? Ви направляли поштою, можливо, позивачу? Так, да, звісно. А, ні, не направляла, це ж не є вимогою господарства. Можливо, ви направляли свої власні ініціативи. Ні, так. Є у вас зараз можливість надати позивачу ваші заперечення? Почорканий, чесно говоря. Якщо можна, я просто після собі дозвіс. Я вас запитаю, тому бажано, щоб ви надали письмово, це такі ж ваші заперечення, позивачі. Є запитання, будь ласка, у сторін. Один до одного. Є, я задам тут же вопрос, да. Ви срок исковой давности утверждаете, что я знал и мог подать в 2010 году, 2011, 2012. А с каких документов я мог узнать о договоре поруки и договоре заставы? Вы мали оскаржити рішення наглядової ради,
які взагалом приймались, погоджувались з загальними зборами в 2011 році під час проведення загальних зборів. Вважаю, що саме це є основний вопрос, да? Тобто якби признання договору застави і договору поруки, це вже похідний має правочин. Я так понимаю, у вас є це рішення загальних зборів за 2011 рік, і там где-то є це рішення. Ну, покажіть його, підійдіть. Там є просто затвердження роботи наглядової ради і правління. Ну, там є где-то так сказати, в рішеннях собрання акціонерів за 2011 рік розглядався вопрос о надання або затвердження договору поруки і договору застави. На жаль, такого в мене немає, проте я вважаю, що наглядова рада іншим планами не працює. Вони лише приймають рішення, так? Протоколи. Тому всі протоколи, які затверджувалися загальними зборами, ви мали ознайомитись ще перед проведенням загальних зборів. Председатель наглядового совету, він отчитується письменно і йде аудіозапис собрати. Там є у вас? Ні, аудіозапис. Я навіть не знала про те, що ми існуємо. И о том, что, так сказать, наблюдательный совет, председатель наблюдательного совета в своей речи или в своем отчете на собрании акционеров этот вопрос поднимал или обсуждал, или где-то упомянул. У вас есть такие доказательства? Ну, вы должны... Я считаю, что вы мали возможность ознакомиться с всеми протоколами. Как я мог ознакомиться, если где-то... открытая информация, если я присутствую на собрании и об этом не говорят, как я мог узнать о решении наблюдательного совета? А як ви голосували за чи, чи проти? Ви ж сказали, я против, тому що так, не було інформації ніякої. В зв'язку з тим, що мали заздалегідь ознайомитись з усіма протоколами, які рішення наглядова рада. Для того, щоб навіть голосувати проти, необхідно знати, проти чого ви голосуєте. Ну, вы сказали, что я должен был ознакомиться. Как я мог ознакомиться, если их не дают? И председатель наблюдательного совета... Как вы сейчас теперь докажете, что вам их не давали, а не то, что я должен доказывать, что мне их не давали? Во-первых, я... У вас было право таке ознайомитись. Вы мали такую возможность, вы мали право. Проте вы не скористали своим правом, и это не є підставою задоволення на теперішній час позу. Минуло вже 7 років. Ну да, минуло... Еще один вопрос. Вы говорите, что у Запорожского стройпрокатного завода было плохое финансовое положение. Вы только что это упомянули. Зачем же банк заключает договор поруки и заставы с предприятием, как вы утверждаете, или там, это, я так понимаю, позиция банка, что у него плохое финансовое положение и убытки. Зачем же вы рискуете и заключаете с ним договор? Ну, если в любой момент оно может разориться и стать банкротом. Ризикова справа. Ну, я кажу, що банківська справа взагалі дуже ризикова. Проте договір застави укладався саме на конкретне майно. І з моменту укладання договору застави це майно не могло бути ні відчуджено, ні, ну, ніяким чином. Тому дійсно можливість повернути свої кошти, можливо, частково. Проте за рахунок саме договору застави у банка був дійсно. І тому це нормальний договір, який забезпечував дійсно виконання зобов'язань. Договір поруки також фінансовий стан міг змінитись, якщо банк провів аналіз діяльності поручителя і вбачав можливість зміни на краще. То... А ви контролювали, куди поступають гроші? Тобто в заданні или... Так, ви знаєте, я можу вам просто... А куди поступали гроші, які йшли на торговому дому Метіза? Я просила суд задовольнити моє клопотання щодо витребування справи саме про стягнення суми заборгованості ще за 2013 рік. І там, крім іншого, були всі кредитні заявки саме товариства з обмеженою відповідальністю торгового дому Метіза. І там зазначалось, на які необхідно... А куди ж йшли гроші? Там їх було дуже багато. Там, ну, конкретно, один, два, три, куди вони йшли гроші? На теперішній час ми ж не розглядаємо справу про стягнення заборгованості саме з Метизів, тому я не пам'ятаю, просто минуло ж, кажу вже,
вже 4 роки після винесення судом рішення про стягнення. Ну, ви ж готовість, ви повинні знати. Так, куди деньги йшли? По той же ж справі. Воно не має ніякого відношення. Має значення, має. Потому що визнавати кредитний договір тоді недійсним. Ну, до чого це? На теперішній час договір застав, договір. Ми не можемо його признати, тому що ми не являємося, ми тільки договір по руки, ну, да. Так, це ж інше. Ну, справа. І да. Все, у мене немає того. Ви таку фразу сказали, що про те, що торгові довідниці добросовісно виконували свої обов'язки щодо погашення кредитної цієї лінії. З 13 мільйонів було погашено і до 4,5 мільйонів заборгованість, яка залишилась. Оскільки ви, як я розумію, знайомилися з кредитною справою даною, то ви, мабуть, бачили ту інформацію, яку я вже бачила із матеріалів кримінальної справи, як там слідчий витрубував дану вашу справу. Так от, за рахунок яких коштів торгової доми Тизи погашали цей кредит? Ви... Це не є, ну, ні, не а ви... цікаво, за який... Вам не цікаво, зато нам загально. Цікаво. Я розкажу суду. Значить, безконечні заявки Йота Любимова, Виталия Ивановича, на председателя вашего банка о том, что просимо зняти арешт такого-то обладнання, база пристава-прокатний завоз такого, номер такого-то, номер такого-то, для з метою погашення кредитної лінії нашої доброгонності за кредитним договором. Тобто, навіть не говоря о том, що там вже в кінці що произошло, то есть, вот это имущество, оно распродавалось. Погашение кредита. Так вы говорите, никаких убытков не было причинено Запорожскому заводу именно на протяжении 10, 11, 12 года. Это потом, что непонятно, что случилось с Запорожским. Я вам говорю, почему это случилось. Потому что благодаря такому договору, который был неправомерным с самого начала, и этот договор он должен был вынестись на загальный сбор, и тогда Константин Григорьевич узнал бы о существовании этого договора, и тогда мы говорили о сроках поисковой давности. Можно я договорю, да? А, вот. Именно, вы не сбили, да, получается? Если бы тогда в этом договоре шла речь, и именно с того момента уже, поскольку он был неправомерным, начались убытки у ПАЗ «Запорожскопрокатный завод», потому что все имущество потихонечку распродавалось. Вот благодаря, что я же говорю, тому, что вот я видела эти заявки от Любимова на председателя вашего банка о том, что мы просим снять с такого-то обладнания арест, с мытой его продажу. И я смотрела продажи. Значит, когда вы оценивали это имущество, и, станок стоит 1,5 миллиона, продается за 100 тысяч. То есть есть логика в том, что я хочу вам сейчас донести? 1,5 миллиона вы же оценили стоимость этого оборудования, причем что вы, как банк, вы очень правильно оцениваете. Вы с какими-то коэффициентами занижающими оцениваете это имущество. В конечном итоге Любимов продает за 100 тысяч и погашает вам, перед вами эти кредиты. При таких условиях может быть довестись завод до банкротства? Конечно, может. Это я вам... Высновок тут экспертизы. Вот это как раз сейчас то, что у нас как раз идет в уголовном процессе. Это то, что хотела вам донести о добросовестности по ТОВ торгового дома Тизи, как он погашал свою кредитную линию. Все, у меня все. На подставе чего мав тогда это решение быть вынесено на загальный сбор? Статутом это не передбачено и законом о государстве. Ну, это я буду потом уже, да, я буду... Из открытого источника информации, то есть вы, банк должен был знать, что у меня больше 10% акций. 21, ну, больше 10%. И все банки, которые дают кредиты, они обращаются к акционерам, которые имеют значительный пакет акций, с их предложением или требованием о их гарантиях или их согласии. И так далее. Почему ваш банк не обратился? На теперішній час керуйтесь. Законом України і практикою банків. Практика банкам не давати кредити убыточним предприятиям. Практика банкам не давати кредити тим предприятиям, які, як ви сказали, в плохому фінансовому положенні, можуть потеряти все своє имущество в будь-який момент, тому що банк не завжди
первым стоит, когда при банкротстве есть налоги, есть зарплата. Ну, зарплата первая стоит, и так далее. Вы могли остаться без имущества, как вы утверждаете. Потом практика банков существующая говорит о том, что банк всегда обращается к акционеру, у которого значительный пакет акций, для того, чтобы они выступили гарантом. Я вперше чую про так. Я прошу дочь. А к любимому вы обращались как к председателю наблюдательного совета о его гарантиях, личных гарантиях, как председателя наблюдательного совета Запорожского сталепрокатного завода и как директора торгового дома «Метиза». Я ж не як членом кредитного комітету, тому не можу вам... Ну, вы представитель банка, що ж вы каждый раз будете говорить, что я не знаю ничего. А к следующему заседанию можете ответить на этот вопрос? Вже є прийняте рішення. Рішення ніякого ні. Ми перше судебне засідання. Та при чому тут? Я маю в виду... То у вас своє було між собою, так сказати. А це я як подав. Тут не всі ті ж самі, які були в тому судебному засіданні. Я істець, я не знаю, що там було до цього. Я не присутствую. От к следующему судебному засіданню можете ответить, куди йшли деньги? Були личні гарантії любимого? Как председателя наблюдательного совета, значительного акционера и со значительным пакетом акций, и как директора, и тоже владельца значительного пакета акций, то есть 50%, всегда банки берут, я не знаю, я сошлюсь в следующий раз на закон, но всегда банки требуют гарантий, личных гарантий этих, так сказать, посадовых особ или акционеров. Хорошо. У вас все? Так. Торговий дім «Метиза», ви також відповідаєте на ці питання кредитних договорів. Слухайте. Ваша честь, я пояснення дещо детальніше надам у наступне особливе засідання, що буде відкладення в зв'язку з клопотанням про ознайомлення. Але наша правова позиція щодо даного позову зводиться до двох поки що обставин. Першу я заявив щодо позовної давності, друга обставина зводиться до того, що позивач дещо по-іншому розуміє, який закон має застосовуватись до спільних правовідносин. Позивач посилається на закон про акціонерне товариство, який на момент укладення спільних договорів не діяв. Діяли норми закону про господарські товариства та положення статуту. Банк тільки щойно наголошував на цих обставинах, і я згоден з тим, що на момент укладення спільних правовідносин діяли положення закону про господарські товариства та статуту. І перехідні положення новоприйнятого закону – це регламентували, а лист, на який послався банк, додатково це підтверджував. Ну, роз'ясним сторонам правовідносин, як застосовуються ці положення. І спір у нас, по суті, виник з тому, що при укладенні спірних договорів і погодженні їх банками, банки і торгові дім «Метиза», вони керувалися тим законодавством, яке діяло, а акціонер зараз намагається у позові застосувати законодавство, яке не діяло. Більш детальніше з посиланням на документи, відзив і пояснень я надам після ознайомлення з матеріалами справи. З огляду на ці обставини я все. Вважаю, що питання щодо причинно-наслідкового зв'язку з укладеними договорами та справи про банкрутство – це питання іншої справи, яка у нас призначена на наступне судове засідання, якщо не помиляюсь, на 19-те. І не прямо відноситься до даного провадження. Але вважаю, що, по-перше, питання добросовісності, на яке посилається позивач, вказуючи на статтю 92 ЦК, воно дещо не роз'яснено, так би мовити, законодавцем. Питання добросовісності в даному випадку оціночне. Звісно, позивач його намагається застосувати на свою користь, але це питання, на мою думку,
дещо перебільшуються позивачі. І в даному випадку сторони при укладенні спільних договорів, вони керувалися, по-перше, правом свободи договору, яке передбачено нормами цивільного кодексу. А по-друге, вони керувалися економічними якимись розуміннями, які вони використовували у господарській діяльності. Яким чином ті економічні розуміння і рішення були обґрунтовані та чи сприяли вони банкрутству підприємства, на це питання вирішує експерт у процедурі про банкрутство. Це питання віднесено до компетенції економічних експертів. Якщо позивач в даному випадку не надасть економічної експертизи з висновками певними щодо причинно-наслідкового зв'язку, то я вважаю належних і допустимих доказів в такому випадку щодо того, що позивач, відповідач мети діяв недобросовісно, існувати не буде. Таким чином, сказаних обставин, позивач неналежно доводить факт недобросовісності керівництва на той час підприємства і банківських установ. Тому я все. Це питання є до відповідача? Сідайте, будь ласка. Будь ласка. Якщо чесно, у мене питання, прошу дозволити суд залишити дане судове засідання. У мене відеоконференція в Вищому господарському суді. Ви як кредитор присутні? Як кредитор. Будь ласка. Дякую, вибачте. Слухаю позицію також. Ще не виступили сторони, розумієте? Ще сторони не виступили. Ви вільний слухач. Ми слухаємо сторін на даний час. Я дві хвилини. Ми надамо вам можливість виступити, проте дайте сторони виступити, вискажіть свою позицію. Ліквідатор є у нас. Ніхто пад за близькому стороном. Будь ласка, слухаємо. 26. На час укладення спірних договорів сторони керувалися чинними саме на той час законами. Можна вони... зауваження зробити в камері, бо вона нас не чує. Продовжуйте. На момент укладення цих... Ваша честь, дозвольте. Ви коли розглядували клопотання стосовно відеозйомки, ви не надали мені слово, хоча питання розглядувалося стосовно моєї професійної діяльності. Ви мені не надали слово, порушили 171 статтю Кримінального кодексу. Також хочу нагадати, що в матеріалах справи є моє клопотання на проведення онлайн-трансляції судового засідання на сайт судової влади. Є ухвала суду, яка, до речі, сьогодні не виконується. Тож прошу оголосити перерву, я викличу слідчо-оперативну групу, напишу заяву на вас про вчинення кримінального правопорушення по 171 статті і невиконання у рішення суду. І щоб я міг якісно виконувати свої професійні обов'язки. На даний час виступає посадова особа. І якщо ви мені забороняєте, винесіть окрему мотивовану ухвалу, щоб я її міг оскаржити. Тому що суд просить, ті хочуть, ті не хочуть, а я не можу професійно виконувати свої обов'язки. Я не можу показати одну людину, а друга людина, яка розмовляє, я не можу показати. Це гласність, відкритість судового процесу, це відкрите засідання. Не бажають вони бути висвітлені в цьому судовому процесі. Хай подають клопотання про закрите судове засідання. Я розумію, що стосовно Запорізького сталепрокатного заводу є кримінальний злочин, знищений завод. І це банк, всі ці учасники, на мою думку, це є учасники кримінального злочину. І ви особисто приймаєте в цьому участь, порушуючи мої права згідно
171 статті, де вказано, що будь-який вплив на журналіста передбачає позбавлення волі. Частина друга і частина третя. Не перешкоджайте моїй професійній діяльності. Якщо забороняєте, винесіть окрему ухвалу, я її оскаржу. Яку саме заяву ви маєте на увазі, щоб надавали до матеріалів справи щодо трансляції на репортажі? Я можу надати. Є в матеріалах справи. Клопотання, від видання, наша версія, подавалось клопотання про трансляцію судового засідання на сайт судової влади. Такі засідання проводилися. Суд сам знімає судовий процес на стаціонарні камери, транслюється на сайт судової влади і на канал YouTube. Я не розумію. Судді Черкаському. Але номер справи один і той же. Я як журналіст. Я подавав клопотання судді Черкаському, він розглядував цю справу. Я по номеру справи подав клопотання, щоб ця справа висвітлювалася онлайн-трансляцією. Екземпляр вашого клопотання. Я подавав 2 числа в електронному віді і 6 червня я продублював. І є ухвала в матеріалах справи. Клопотання дали судді Черкаського. Номер справи, який ми зараз розглядаємо? Ви що тут? Тут зараз щось покривається? Я буду проводити відеофіксацію. Якщо ви мені забороняєте, винесіть, я прошу винесіть окрему ухвалу. Це то було, що я перерос в новому засіданні. 14:30. Я тоді поліцію визиваю, поки заяви складу. Ви мені спробували це демократія. Уже воно ведеться відеосйомка. Ну ведеться, ну це не онлайн-трансляція. Немає онлайн-трансляції. Я дивився на сайті судової влади. Без разрешення теж ведеться. Ніхто не спрашує, пишуть і все. А то ми вже розглядували ці питання, забаганки, там ще що-то. Я тоді викликаю поліцію. Після перерву оголошення дотину частину ухвали поставлю номер 908 34 13 10.10.18 року. Суд ухвалив вирішення заяв Макарова Сіна Григоровича, межа справи про банкрутство номер 908 34 13 про визнання договорів недійсними передати на колегіальний розгляд у складі 3 суддів. Про прийняття заяв до колегіального розгляду, дату та час проведення судового засідання, винести ухвалу, яку направити учасникам провадження справи про банкрутство та учасникам спорів про визнання договорів недійсними в межах справи про банкрутство. Все закінчено. Хоча мені не дали слова в суді, але я хочу висказати, як ветеран заводу, Запорізького метизного заводу, що працював я більше 40 років. Шановні суд, шановні громадяни, мені як спеціалісту, що проєктував цех по волоченню сталевого дроту в умовах Придніпров'я, для опрацювання акціонерами були надані відомості з переліком устаткування, що підлягає заставі. Ось який документ я можу показати. От я як спеціаліст і займався проєктуванням цеха по волоченню сталевого дроту в умовах Придніпров'я. При аналізі відомостей, значить, встановлено, що було закладено в заставу 208 одиниць виробничого устаткування, із яких 37 одиниць мали нульову залишкову вартість, а 21 одиниця мала вартість менше 100 гривень. Як, наприклад, сіткоплетельний автомат, на якому вироблялися сітка металева чарункою від 25 до 60 мм,
був заставлений до 27.12.2013 року. Первісна вартість його становила 60 1400 гривень, а залишкова вартість була нульовою. Далі, волочильний стан 2500/6, виробництво Німеччина, масовий 20 тонн 600 кілограм. Залишкова вартість була 63 гривні 85 копійок. Подивіться от на цей стан, який мав 20 тонн 600 кілограм масою, а коштував всього-навсього 63 гривні 85 копійок. Таким чином, ваша честь, навмисно було завищено знос виробничого устаткування з такою метою, щоб зменшити залишкову вартість. Тому, ваша честь, ми ж ветерани заводу і акціонери вважаємо договір застави безпідставним та сфальсифікованим, а також створений з порушенням чинного законодавства України, а саме Закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб, Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, Закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, Закону України про охорону праці в частині виконання робіт підвищеної безпеки. В мене все. Дякую за увагу. Скажіть, будь ласка, а з цим всім обладнанням, яке було на сталопрокатному заводі, де воно зараз знаходиться, чи вам відомо, і яка його доля? Значить, сталопрокатний завод, зараз його доля така, що він знищений повністю. На місці цехів виробничих, значить, залишилася купа цегли і піска. Більше нічого вже там немає. Так, таким чином, навіть і всі колії залізничні теж демонтовані і продані. Я хочу ще додати, якщо навіть взяти цей волочильний стан, що я назвав, і його перевести металобрух, то він буде коштувати не менше 200 тисяч гривень. Скажіть, а відомо вам, куди вивезли ці стани металопрокатні? Ну, відомо вам щось про це? Відомо що? Куди вивезли ці волочильні стани? Відомо. Значить, в мене є повідомлення акціонерів від 29 жовтня 2013 року. В цьому повідомленні сказано, що волочильні стани 2500/6 були демонтовані в кількості 10 одиниць і вивезені в місто Зугрес Донецької області. Це 40 кілометрів від Харциска Донецької області, бік Луганська, тобто на непідконтрольну територію України. Скажіть, в якому році було? Це було вивезено 29 жовтня 2013 року. В 2013 році, так? Дякую.